Друга частина, дядьки. Сажевик, каталізатор, не знаю. Ну мені кажеться, що це все-таки сажевик. Дивіться, що всередині в мене бомбалося. У мене, коротше, ця банка, вона тарахкотіла вже голосніше, ніж мотор. Це через те я психанув його вирізати. Тут вирізати не прийшлося, він розбирається з двох частин. От що хоч таке от прикольне, але Мерседес це продумав. Далі ще був датчик, я так розумію, це датчик температури перед колектором. І він якось так щось він зігнувся. Не знаю. От такі от приколи, дядьки. Витягував я його через низ. Бо того, що через верх тут турбіна мішає, і це кріплення, цей кронштейн мішає. Витягувався через низ. І як я відкрутив лямбду, це вже третє питання. Витягнув цей дріт, звідти його по максимуму кинув донизу і знизу відкрутив, бо звідси я нічим не міг долізти. Коротше, такі от приколи, дядьки.